Кореспондентки на висоті вирішили підняти собі новорічний настрій. Придбали мандарини, тепло вдягнулися та відправилися на святкову ялинку. Зелена красуня виблискувала різнокольоровими вогниками, а біля неї вже знаходилися Дід Мороз та Снігуренька. І традиційно, аби отримати солодкий подарунок від цих казкових героїв, для них потрібно заспівати святкову пісню або розказати віршик. В цьому році була пасташна дівчинка? Так. Да. Дід Мороз тебе принесе подарочку під ялочку? Так. Да. Да, ну давай, розказуй на стишок. Ой, весела в нас зима, веселіша нема, грає срібними зірками, в'ється синіми димками, снігом землю обійма. Ой, струнка ялинка в нас, скільки грає тут прикрас. Ми зібралися, юрбо, разом з піснею нову, Новий рік зустріти час. Молодець, дівчинка. Дід Мороз, як внімається. Ой, Дід Мороз, учись хорошо. Хорошо, я слухаюся родителей. А Софія, недовго роздумуючи, швидко зібрала навколо себе друзів та організувала новорічний флешмоб. Разом із Дідом Морозом та Снігуронькою діти порухались та зігрілись, адже на вулиці доволі холодно. А ось Катя спробувала підняти новорічний настрій усім навколо грою на укулеле, в той час як маленький Ілля їй підспівував. Ще Мері Крисмес, ви ще Мері Крисмес, ви ще Мері Крисмес, and a happy Надихнувшись атмосферою свята та Нового року, юні кореспондентки вирішили також порадувати перехожих солодощами. Тому цілий мішок мандаринів став у пригоді. З Новим роком! Ладусечка! Ну, сина, глянь, ну, що тобі дають. Держи. Спасибо. Не за що. Спасибо.